Це другий раз, коли я приїхав в Україну. Дуже добре нас зустріли, дуже хороші люди в Україні. Я приїхав два роки тому був. Бачили ми тут багато змін в Україні. В церкві, яку очолює Його Блаженство, Блаженніший Епіфаній. Я бачив, що дуже великі зміни були в церкві. Я побачив в церкві Божу благодать, яка наповнює людей, яка наповнює церкву. Його Всесвятість Вселенський Патріарх перш за все приїхав на запрошення президента і на святкування 30-річчя Незалежної України. І в той час і звершив Божественну літургію з Блаженнішим Епіфанієм. Україна – це є незалежна держава, в якій повинна бути незалежна церква. З Божого промислу Україна отримала незалежну церкву, так як мають інші країни свою незалежну церкву. Дикіома тієї України не хоче дикі тут еклесія. Ми сюди приїхали на запрошення митрополита Вінницького Симеона, щоб разом звершити Божественну літургію. Ми будемо тут звершувати розмови, співбесіди. І хочемо своїм візитом показати, що ми є єдині, що ми є брати во Христі. І сказати братам, що початки завжди є важкими, але у єдності ми можемо здолати і пройти цей шлях.